Підтримуєте ви Зеленського? Ідіть туди. Ну, я не даю коментарів. Підтримуєте ви Зеленського? Ні, хлопці, що ви? Ви ж що, міліцію визвати? Міліцію визвати? Що ти знімаєш? Та беру зараз телефон, я не вірю? Чи підтримуєте ви Зеленського? Я не голосувала за нього. Ні. Підтримуєте ви Зеленського? Так, дякую, я не буду. Чи підтримуєте ви Зеленського? Ні, Чому? сука. Все. Підтримуєте ви Зеленського? Ні. Вигнали мене з дому, залишились без нічого, скитаємося по чужбині, хіба це життя? І нічого для цього не робляться. От, в окупації ви були, то в окупації стріляли, але не так, як зараз. Зараз наше місце зносять повністю. Моє місце Херсон. І ніхто нічого не робить. Ніякої допомоги на Херсон немає. Хлопці гинуть. От, і, в общем, одним словом.